Южницькі посадовці спільно з ветеранами міста 28 жовтня відзначили День визволення України від фашистських загарбників. Вшанували пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, покладанням квіття біля стели. Всі, хто сьогодні живе в цій країні, не повинні забувати такі дати, тому що за освобождення України полегло дуже багато людей, віддали свою життя за незалежність нашого государства. Поэтому я хочу всех искренне поздравить с этим праздником. Я думаю, что эта дата должна быть всегда в памяти. И в всех городах, в всех населенных пунктах люди должны об этом знать. В организации «Рада ветеранов» налічується 14 учасників бойових дій. Хочется от имени ветеранской организации поздравить всех с этим великим праздником. С Днем Победы украинского народа над немецко-фашистскими захватчиками. И эти праздники, такие как 28 октября, 9 мая, надо нашим людям не забывать, ведь принимали большинство украинцев, принимали участие в этой победе, в этой великой победе над фашизмом.